Надвірнянщина відзначила День молоді спортивними заходами. Один із турнірів – баскетбольний, стрітбол – провели у міському парку імені Франка. Спільно з Надвірнянською райдержадміністрацією і організацією Івано-Франківської баскетбол зон ми проводимо турнір, який вже є не новий в цьому місті. Просто того року нам трошки не повезло з погодою. Нас застав дощ, і ми мусили це проводити, це дійство під накровом спорткомплексу Надвірнянського «Нафтохімік Прикарпаття». Цього року нам більш пощастило з погодою, і це буде справжній стрітбол у трьох категоріях – U14, U15 та дорослі. Участь у турнірі взяли 19 команд з районів та обласного центру Прикарпаття. Зокрема, Богородчан, Калуша, Снятина, Ланчинської об'єднаної територіальної громади та Надвірної. Це є для нас перший турнір у місті Надвірна. Ми тісно почали співпрацювати з Надвірнянською федерацією баскетболу. Даний турнір проводиться за підтримки адміністрації міста Надвірна. Щодо умов турніру, я вважаю, що у Надвірні є один із найкращих майданчиків в нашій області. Тут є дійсно гарні умови, щоб проводити турніри. Також наша організація вперше, можливо, на Західній Україні вводить статистику FIBA 3x3 онлайн, де команди зможуть онлайн дивитися свої результати та вираховувати можливість попадання у фінал. Молоді, спритні та завзяті наполегливо змагались за першість та звання переможця. У віковій категорії U14 перше місце здобула богородчанська команда, а друге і третє – баскетбольні групи з Франківська. У U15 першу сходинку посіли представники обласного центру, друге місце – у богородчанців, а на третій позиції – юні надвірнянці. Серед чоловічих команд перше місце у богородчанської, друге – у надвірнянської, а третє – у калузької. Представники Надвірної кажуть, що цей турнір – справжнє свято для душі і тіла. І загалом тепер молодь має більше можливостей для спорту. Ми вже маємо досвід у змаганнях з баскетболу, то на цих змаганнях ми надіємося, що будемо боротися за перші місця, ну, старатися. Я вже займаюся баскетболом десь років, напевно, 6, а дякуючи організації, я вже можу ходити на нормальні тренування і займатися більш серйозно. І учасники, і глядачі задоволені спортивним святом і умовами, в яких можуть куватися спортивні кадри. У мене син гравець, ну, юний, 13-14 років в команді. І ми переїхали сюди з Дніпра і дуже здивувалися, що в такому, ну, в принципі, невеличкому містечку є така дуже гарна основа, є майданчики, є тренери, які займаються з дітьми, і що мій син має змогу продовжити навчання у баскетболі, бо він займався у Дніпро, баскетбольна команда Дніпро. І зараз він дуже задоволений, що може бігати на тренування і що проводяться ось такі змагання. Ну, і я задоволена, бо дитині гарно. Баскетбольна зустріч у Надвірній пройшла у теплій, дружній атмосфері. Учасники чекають і на нові турніри, які зближать любителів цього виду спорту нашого краю.